Отже, у вас оці от три фундаментальні принципи, і ви проживете довго. Довго, дуже довго і якісно. Для того, щоб жити довго, потрібно насамперед. Давайте корисні поради, але так чітко. Щоб жити довго, ще раз перепрошую, хочу наголосити на цьому. Не тільки довго, а і якісно, функціонально мати травм і мати красиве тіло. Не просто довго. Тому що довго, наприклад, можна жити 100 років, з яких там останніх 10-20 років лежати як овоч. Без здорового глузду так, або щоб щось за вами таке. доглядали Зрозуміло. родичі, міняли вам памперси. Ну, я не вважаю, Ключове що це... слово «функціонально», на якому ви наголошували. Які умови для цього необхідні? Я Це важливо. Це важливо. Добре, договоріть. Тому що там виробляються статеві гормони, які нас омолоджують. Чи можна це робити вдома? От скажіть, будь ласка, ну якийсь такий спрощений варіант. Ну от люди справді, ми потребуємо цього довгожительства, але треба це робити в наших умовах. Так, ось таких. Що маю на увазі під словом калорійність? Я не маю на увазі, що як більшість таких от, скажімо так, товстих дієтологів дипломованих, які мають не дуже гарний вигляд, дають поради там. Тобто, щоб це не було як пенсіонер, вийшов на пенсію, сів на лавочку, пограв в доміно, бачить, цілі ніякої немає в житті. Ви один раз в день харчуєтесь? Один раз в день. Добре, дивіться. Зранку, ввечері чи в обід? Вночі перед сном. Ні, ви серйозно це говорите? Так, серйозно, на повному серйозі. Добре, що входить в це одноразове харчування? Що от на тій тарілці? Немає ні одного жителя, довгожителя, який би мав зайву надлишкову вагу, ну і випиває дуже-дуже багато води. Дуже багато. Давайте все-таки конкретніше. Але вона також дуже мало споживала їжі. І це ще один доказ того, що ви скажімо вірним так, це не зовсім вірний спосіб. Їжі має бути немало і небагато. Їжі має бути рівно стільки, щоб це був ваш енергетичний баланс. Тому що ви, якби організм почне займатися самопоїданням, йому недостатньо білка буде, і ви просто почнете займатися самопоїданням, і якби, ну, ви довго не проживете. Ділиться своїми думками, своїми ідеями, ділиться оптимізмом, хорошим таким налаштуванням на життя, мріє прожити понад 100, а то навіть і понад 200 років. Звучить амбітно, але мріяти треба масштабно. Через 200 років зустрінемось, так? Вітаю слухачів Радіо Вежа. Ну, як же мене представили. Владиславе, ну, ви знаєте, трішки ми скептично з Ігорем до цього ставимося, хоча, якщо справді українці житимуть 200 років, дай Боже, і тому ми із величезною цікавістю та задоволенням будемо відстежувати вашу далі діяльність, ну і, звісно, ці корисні ваші поради, підтверджені вашим життям, так, і вашою творчістю, тому що ви є тренером, фітнес-тренером уже понад 12 років, і це ми будемо фіксувати дуже чітко. Як ви дійшли до цієї мети? Давайте розпочнемо із цього. Так, дивіться, я почну з самого початку, так би мовити, вибачте за тавтологію. Отже, я працюю персональним тренером в фітнес-клубі від 2011 року. А взагалі я займаюся спортом, якби, все життя своє, просто це було так уривками. Ну, тобто, якийсь час трошки займаюся, якийсь час трошки не займаюся, але от мені 53 роки, 1971 рік народження, і від 2000 року я займаюся регулярно, кожен день, без пропусків, ну, крім свят, вихідних, звичайно. Все-таки є вихідні у спорті, так? Так, звичайно. Чіт-міл, вихідні, чіт-дні, без цього не обійти, щоб відновити системи організму, щоб побалувати свої смакові рецептори смачною якоюсь їжею, яку я собі не можу, так би мовити, ну, не бажано їсти її кожен день, а там десь колись дуже-дуже навіть гарно. Отже, я виступав на змаганнях по бодібілдингу. Найбільше моє досягнення у Федерації НАБА в 2006 році. Мені тоді було 34 роки. І я тоді зайняв друге місце на Кубку України. Також я ж неодноразово виступав на різних змаганнях, але це було моє саме найбільше досягнення. У мене є відео десь на моєму YouTube-каналі. Ну, це зрозуміло. Давайте все-таки будемо занурюватися в тему довгожительства, тому що це важливо. І є багато секретів довгожительства. Зокрема, японці нас дивують. Ну, дивіться, про японців я можу вам сказати дуже цікаву річ. От. Справа в тому, що там, якби, як вам сказати,
Ну, японці це мають на увазі, завжди проводять приклад остров Окінава, так? Остров Окінава, що там дуже довго живуть люди, якби, які там в них принципи харчування, десь ще там є такі зони в Греції, в Сполучених Штатах, наскільки мені відомо. Ну, зокрема, от розкажу вам такий цікавий приклад про Окінаву, скажімо так. Був там такий дуже якийсь довгожитель, який мав там, здається, чи 110, чи 115 років, ну дуже довго. І от місцева адміністрація вирішила його провідати. Провідати цього довгожителя, бо давно якби десь ніхто його не бачив, нічого, і вони взяли, хотіли вручити йому якусь там грошову премію додаткову. Він, крім того, років отримують підвищену пенсію. От, і вони вирішили його провідати, і родичі його не пускали. Не пускали до будинку і не хотіли показувати його. Вони визвали поліцію, якось там силою зайшли, і що вони там побачили? Вони побачили, що там на ліжку лежить просто мумія, якимось набальзамована травами, тобто неживий чоловік. І потім фактично вияснилося, що цей чоловік, він помер там чи 10, чи 20 років тому, тобто навіть ще до 100 років. І родичі просто його тримали, щоб отримувати оцю підвищену пенсію. Крім того, потім вияснили, що коли фіксували документально роки народження на острові Окінава, в ті часи люди писали собі просто довільно, з якого року вони народились. Тобто вони могли собі додати з тих чи інших причин. Або применшити навпаки, ну тому що ми хочемо применшити завжди... навряд чи, тому що коли додати там, або применшити, ну менше з тим. Одним словом, дійшли висновку, що це насправді його брат. Що він взяв прізвище, ім'я брата, який там був ще раніше помер. І насправді йому навіть там 100 років немає. От. І це і, до речі, це стосується багатьох інших регіонів таких. Тому що родичі, ну і люди ці, які собі дописували, допустимо, десь на Окінаві, скажімо так, був, про Окінаву договорю, на Окінаві був загублений архів під час оцих бомбардувань, під час цієї війни, Другої світової, був загублений архів, і після війни люди собі довільно там вказували, який рік. Тобто документів... Є така річ, так. Підтверджую, тому що навіть якщо брати от свою особисту бабцю, то теж там були такі речі, що були могли нюанси. на рік, на два. Але, от дивіться, на сьогодні це свіженькі дані, ну, можливо, я помиляюся, але наче ні. 117 років – це найдавніша жінка на світі, вона у книзі рекордів Гіннеса зафіксована. 117 років вона із Іспанії, так, і ось такий вік зафіксовано офіційно. Так, я розумію, що можуть бути і неофіційні дані, але повертаємося в Україну. В Україні зовсім інші умови, зовсім інші якесь сприйняття. От все-таки, як ви до цього дійшли? Чому ви у цьому впевнені? На чому ви базуєте свої такі вправи на довгожительство, будемо так казати? Ну, дивіться, скажімо так, за кордоном є дуже багаті люди, які також собі поставили таку мету і йдуть до такої мети, мають таку ціль в своєму житті. Ну, відмінність моя від цих людей. По-перше, я не доларовий мільярдер, я не можу собі дозволити штат лікарів, які будуть там здавати кожних там 2-3 неділі аналізи, щоб відслідковувати це все. Не можу собі наняти якогось повара, щоб мені це все готувало, я собі чимось займався, чим хочу, тобто я все це роблю сам, розраховую собі калорійність, білки, жири, вуглеводи. Так, а тепер до найважливішого. Для того, щоб жити довго, потрібно насамперед. Давайте корисні поради, але так чітко. Щоб жити довго, ще раз перепрошую, хочу наголосити на цьому, не тільки довго, а і якісно, функціонально мати травм і мати красиве тіло. Не просто довго, тому що довго, наприклад, можна жити 100 років, з яких там останніх 10-20 років лежати як овоч. Без здорового глузду так, або щоб щось за вами таке. доглядали Зрозуміло. родичі, міняли вам памперси, ну я не вважаю, Ключове що це... слово «функціонально», на якому ви наголошували. Дозвольте зараз такий певний ліричний відступ. Ви зазначали не раз нам про свій вік, але якщо ви приховали це, то ми б вам дали понад 30 років і не більше. Виглядаєте чудово. Ось такий комплімент. Ну, звісно, продовжуємо далі нашу розмову. Дуже дякую. Отже, щоб ви, мається на увазі, вели активний спосіб життя, активно собі рухалися, щоб ви могли собі дозволити будь-який рух, щоб ви не боялися десь нахилитися, щось підняти, щоб ви отримали задоволення від життя. Значить, які умови для цього необхідні? Перше. Ну, скажімо так, перша, сама необхідна умова, без якої ніяк не обійтись,
які би ви там остальні умови не притримувалися, якщо не буде цієї самої першої основної Фундамент, так будемо казати. фундаментальної, це. базової так би, умови, ну, ви не досягнете цього. Тобто це чітка калорійність в межах вашого енергетичного балансу. Що маю на увазі під словом калорійність? Я не маю на увазі, що як більшість таких, от, скажімо так, товстих дієтологів дипломованих, які мають не дуже гарний вигляд, дають поради там. Картоплю не їж там, солодкі не їж там, їж одну капусту там крупа така-то погана, бо високий глікемічний індекс, а така-то гарна, бо там низький, а там більше вітамінів, а там менше. Тобто, ну, це не є так дуже важливо. Вітаміни ви собі можете добрати з полівітаміна, з таблеточки, з будь-чого, вітаміни, мінерали. Основне – це калорійність, білки, жири і мається на увазі калорійність відносно вашого енергетичного балансу, щоб ви собі тримали оцю вагу, яку ви хочете. До речі, в ідеалі за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я це ріст мінус 100. Тобто, якщо ріст 180 см, мінус 100, значить ваша вага має бути в районі 80 кг. При цьому це не має бути дуже такий великий відсоток жиру, ну такий десь в районі 15%, я вважаю, такий більш-менш, який людина може собі досягти. То для того, щоб Так, довго і красиво жити, треба ще й бути математиком, так? Відстежувати усі калорії, підсумовувати, скажімо так, віднімати дивіться, і я так далі. не маю Чітке стеження за харчуванням. Так. Зрозуміли. Наступне. Ну я ще не договорив. Крім того, в цій калорійності має бути правильне розподілення білків, жирів, вуглеводів. Тобто не просто якась собі довільна калорійність, що я там з'їв, скажімо так, 2 піци, покрив свій енергетичний баланс, а скільки там білка, скільки там вуглеводів, жирів, ну якби це людина якби не дуже враховує. Є інша крайність, що людина враховує собі тільки білок, а остальне собі не враховує. А про жири Або забуває. тільки жир враховує, скільки. Ну, одним словом, ви зрозуміли. Так? Тобто це Чітко тримати все має баланс. синергічно працювати вкупі. Крім того, наголошую, чому білка має бути досить багато в раціоні. Ну, моя думка, в районі 30% від калорійності. Тому що наш людський організм – це білкова структура, ми всі складаємося з білка. І щоб для того, щоб ми гарно оновлювалися, щоб наш організм гарно оновлювався, завжди має бути присутній білок. Отже, все з Добренько, першим тоді закінчили. все-таки не закінчили, а дозавершимо. Давайте сьогоднішній ваш сніданок, обід та вечеря. От можете сказати, що це? Скажімо так, дивіться, я вже останній місяць перейшов на харчування 1 раз в день. Ви 1 раз в день харчуєтесь? 1 раз в день. Добре, дивіться. Зранку, ввечері чи в обід? Вночі перед сном. Добре, давайте так, скажімо так. Ні, ви серйозно це говорите? Так, серйозно, на повному Так, серйозі. добре, що входить в це одноразове харчування? Що Може, от на я тій ж- тарілці? Добре, давайте я вам відповім на запитання, потім ще договорю, про скільки разів треба їсти. Дивіться, у мене зараз 2450 кілокалорій, з яких 30% складає білок, 38% складає вуглеводи і 32% жир. Тобто я собі на кожен тиждень розраховую цю калорійність і продукти харчування, які я собі я готую сам все зважую, відраховую і так далі. І які продукти в мене будуть цей тиждень. Я собі кожен тиждень міняю цей перелік продуктів. Ну, загальна система, якби загальні принципи такі. Це якась крупа, Так. це обов'язково овочі, це обов'язково білкові продукти або кисломолочний сир, дуже великій кількості, може бути навіть і 600, і 700 грам в день. Або це куряче філе, ну тобто м'ясо. Ну, не обов'язково куряче, може бути, звичайно, і, скажімо так, і свинина, і яловичина, але це, якби, тоді це свинина досить жирна, тоді там менше чогось іншого має бути, щоб, ну, якби, щоб збалансувати оце білки, жири, вуглеводи собі. І загальну калорійність, в принципі. Отже, це обов'язково присутнє в моєму раціоні. Крім того, на постійній основі я вживаю полівітаміни, вживаю різні перелік мінералів, які, на мою думку, необхідні для, так би мовити, для довголіття. Ну і випиваю дуже-дуже багато води. Дуже багато. Давайте все-таки конкретніше, тому що загальні речі, вони загальні. Конкретніше. Скільки Вчора ви я випив випиваєте в 5 день? літрів води. Ну, під словом вода я маю на увазі рідина. Тому що, наприклад, цього тижня я собі відварюю овочі, деякий тиждень я собі їх підтушую, а деякий відварюю. От цього тижня я собі відварюю, і там з цього відвару виходить 1,5 літри, якби, такої юшки.
овочевої. Оця юшка, вона також включена в цю мою рідину. А чистої води тоді виходить, скільки ви п'єте Я в не день? прихильник такої композиції, що ви маєте іменно рахувати тільки чисту воду. Ви можете рахувати абсолютно все. Навіть якщо ви, допустимо, п'єте якусь газовану воду, чи навіть солодку воду, випили там літр чи півтора, ви також А можете солоденьке є врахувати. у вашому раціоні, бодай раз на Солоденькі, день? звичайно, є. В мене Тортик. є кожен день не кожен день. Кожен тиждень в мене є читміли, чи дні, або з такою калорійністю, яка в мене запланована, або з підвищеною калорійністю, може бути і в 2, і в 3, і деколи навіть в 4 рази більше від моєї денної калорійності, в залежності від того, яка моя вага тіла на контрольний момент зважування. Владиславе, Тобто, якщо вага тіла дуже сильно падає, я на чит-дей додаю собі дуже-дуже багато калорій, і якби тоді відновлюю трошки і додаю наступну калорійність ще калорій. Якщо ви хочете довго жити, бодай за 100 років, вам треба ретельно над цим працювати. Знати Так. математику, стежити за харчуванням, не відходити від своєї цілі і мети і бути дуже дисциплінованим. Ну, Саме ось такий так. попередній висновок. Саме так. Владислава, Без цього базового фундаментального принципу довго ви не переживете. Почули цю пораду. Владиславе, маємо зараз слухачам нагадати, і, до речі, триває Фейсбук-трансляція на сторінці радіошоу «Зроблено в Україні». Для тих, хто щойно приєднався, у студії Владислав Матейко, якому 53 роки. Він персональний тренер у фітнес-клубі. Уже понад 12 років зараз ділиться порадами, як прожити довго, мати функціональне тіло. І, звісно, ми говоримо, не розкриваючи дуже багато тем, тому що нам не вистачить часу, але ми на таких от добрих засадах, так, реклами, можемо соціальної реклами прорекламувати ваш YouTube канал, де ви це детальніше розповідаєте для тих людей, які зараз почули і думають, так, щось вони не дорозкривають цю тему, а мені хочеться знати більше. Ось, власне, на YouTube каналі Владислава Матейка зможете довідатися більше, правильно? Так, мій канал називається «Влад Ідеал Спорт». Три Так, слова. на правах реклами, тому що тут Так, я деякі розумію. є Ви так, можете нюанси. набирати абсолютно любим шрифтом, хочете латинським, хочете кирилицею, і вас обов'язково ви вийдете на цей мій канал. Буду вам вдячний, якщо ви підпишетеся, і будете більш детальніше про це все знати. Я викладаю регулярно, кожен тиждень, нові, в тому числі і розмовні відео. А я думаю, що у вас буде багато і прихильників, і справді учнів, і вихованців, але я, Владиславе, вам скажу ось таке. Моя бабуся прожила 96 років. Але вона мала свої секрети здоров'я, вони надзвичайно прості. Звісно, вона не стежила за красою і ідеальністю, тому що не ті були умови, але молитва щоденна, щонічна і, тобто, фактично повсюди була молитва, фізична праця. Надзвичайно багато було її. Бабуся працювала практично до останніх днів свого життя. І вона раділа усьому. Вона вміла дякувати. Це слово «дякую» це було повсюдно. Є у вас ось такі секрети? Є. Дуже близькі до секретів вашої бабусі, але, як ви сказали, ваша бабуся не слідкувала за самим фундаментальним принципом – калорійність, білки, жири і вуглеводи. Отже, переходимо плавно до другого принципу. До другого так? секрету вашого. До другого. Це не секрет, я ділюся, це просто мій досвід, мій приклад. Я ділюся з вами, щоб ви також так, Брали якщо ви приклад. хоча б не так само, хоча б приблизно, і ви тоді проживете набагато довше, чим якби цього не притримувалися. Отже, другий принцип – фізичні навантаження. Так, друзі, без фізичних навантажень, другого основного принципу довголіття, ви не проживете довго, не проживете. Наголошу, для цього недостатньо працювати десь на дачі, на городі, для цього недостатньо. Для цього недостатньо просто ходити пішки собі там, хтось думає, я собі там 10 тисяч кроків пройду, до речі, це також міф про 10 тисяч кроків, це можна окремо довше говорити. Ця цифра завжди варіюється, так, то 10, то 12. Одним словом, ходити, звичайно, треба, це дуже корисно для серцево-судинної системи, для здоров'я опорно-рухового апарату, але для довголіття цього недостатньо. І роботи на дачі також недостатньо. Пояснюю, чому. Якщо ви прийдете в фітнес-клуб і почнете займатися на різних тренажерах, піднімати різні навантаження, там гантелі, штанги і так далі, ви задієте абсолютно всі системи організму. М'язеві мається на увазі. І, до речі, бодібілдинг – це спорт №1 для довголіття, але бодібілдинг не той змагальний, де спортсмени
колять собі купу стероїдів, гормонів, і якби люди дивляться А на це було в вашому житті колись? Це, звичайно, було. Звичайно, я тоді просто, навіть в той час, коли я їх вживав, по-перше, вони не були заборонені в Україні ще до того часу. Як По-друге, звична річ була, так, так? і по-друге, їх можна було, до речі, спокійно купити собі в аптеці, ну, практично навіть без рецепта. Деяких питали, в деяких, ну, можна навіть було прийти і без рецепту купити. Отже, і в той час всі вживали, але ви самі зрозумієте, що змагання по бодібілдингу – це екстремальне щось. Це екстремальна маса, екстремальна якась сушка, екстремальний рельєф. Одним словом, якщо я не буду це робити, а остальні всі будуть робити, я просто займу останнє місце, що, до речі, і підтвердило мої останні змагання, на яких я вже 10 років не вживаю ніякої гормональної фармакології. І останні змагання це підтвердили. Я просто зайняв одне з останніх місць, не вживаючи ніякої спортивної фармакології. Отже, про фармакологію договорили. Так. Про фізичні навантаження. Чому потрібно займатися такими фізичними навантаженнями, які пропрацьовують м'язи під різними кутами, в різних проекціях і так далі? Тому що заняття в залі – це в першу чергу, якщо ваша ціль довголіття, не для того, щоб наростити знову ж таки якусь там масу супервелику, чи спалити калорії, якісь там, щоб похудати, схуднути вірніше. Це взагалі, це ви не досягнете цієї цілі, тому що тільки ви перестанете рухатися без контролю калорійності, ви знову ж наберете, і організм набере ще з запасом, тому що він побачив, що ви в режимі голоду і невідомо, що буде вперед, давай я собі, організм, думаю, накопичу ще трошки енергії. Тому люди, які, як правило, худнуть з допомогою залу, не дуже, скажімо так, слідкуючи за калорійністю, потім, якщо, не дай Боже, щось таке стається, вони перестають займатися, вони набирають дуже-дуже сильно. До речі, це саме приклад також бувших спортсменів. Зверніться, подивіться, дуже-дуже багато бувших спортсменів, які вийшли, скажімо так, закінчили спортивну кар'єру, перестали активно рухатися, контроль калорійності відсутній практично, або їдять то саме, що їли, коли займалися спортом, і вони, звичайно ж, набирають зайву вагу, скажімо так, виглядають не дуже гарно, красиво, і зазвичай такі спортсмени також довго не живуть так, як всі люди, а можливо навіть і менше. Тому що там виснажується в них серцево-судинна система, різні проблеми з опорно-руховим апаратом можуть бути, якось так. Отже, а коли ви займаєтесь в фітнес-клубі, ви собі пропрацьовуєте під різними проекціями всі групи м'язів, абсолютно всі. Крім того, я вважаю, що в вашому тренуванні обов'язково має бути якась така, відносно досить важка базова вправа, в якій задіяне тазове дно. До прикладу, це якась має бути станова тяга, якісь присідання з навантаженням. Обов'язково, тобто, де ви пропрацьовуєте нижню частину тіла, а саме тазове дно. Чому? Тому що там виробляється... Добре, Владислав, це важливо. Добре, договоріть. Тому що там виробляються статеві гормони, які нас омолоджують. Зокрема, тестостерон. Чоловіків він так і залишається, тестостерон, а в жінок цей тестостерон потім за допомогою рецепторів переробляється в жіночі гормони, там це вже естрогени. такі речі... І вони тоді, ці гормони, це гормони молодості. Крім того, під час тренувань виробляється гормон росту, який також нас омолоджує. Так, слухаю вас. Тепер я хочу просто трішки нас приземлити. Ми перебуваємо в таких реальностях, що не кожен зможе піти у тренажерний зал і робити це щодня, і справді віддаватися у спорту сповна. Чи можна це робити вдома? От скажіть, будь ласка, якийсь такий спрощений варіант. Люди справді, ми потребуємо цього довгожительства, але треба це робити в наших умовах, так, ось таких вдома і без надмірних навантажень. Ось так. Скажімо так, я і не говорив про фітнес-зал, про надмірні навантаження. Надмірні навантаження – це не шлях до довголіття. Це не є шлях туди. Поступово все розмірено. Навіть коли ви займаєтесь в фітнес-залі, у вас мають бути дуже-дуже помірні навантаження, які дають вам насолоду. Ви відчуваєте насолоду від руху. У вас гормони щастя виробляються від цього руху. Але, ще раз наголошу, одна вправа на тазове дно має бути дуже-дуже важка, і ви маєте перетерпіти оцю хвилинку, коли ви її робите. Ви це демонструєте в своїх відео? Так, звичайно. І, ви знаєте, підвели до такої думки, що завжди має бути та людина, яка порадить, скільки яка стежить за такими навантаженнями і розподіляє їх.
відповідь «Океан Ельзи». Ми додамо трохи музики. Так, тому Дуже що, гарний гурт. Є Мені дуже відповідь, подобається. Супер гурт. нам потрібно трішечки переключитися на музику, і ми Славко повертаємося. Вакарчук. Супер. Мені дуже подобається. холоду збудеться. На Радіо Вежа ви слухаєте шоу «Зроблено в Україні». Наш генеральний партнер Урбан Техкомпанія «Благо» і фабрика кави готує дуже смачну каву, самотужки її обсмажує в Івано-Франківську. Фабрика кави за адресою вулиця Південний бульвар 35. Це звучала реклама. А ви каву споживаєте? Так. Каву я надзвичайно люблю. Я раніше її, якби не дуже, але останній час я дуже її люблю. Це така заварна кава. Я собі вдома заварюю. Заварюєте, так? Без цукру, без молока. Звичайно, можна додати і цукор і молоко, але врахувати це в калорійність. Але мені чомусь дуже подобається Смак цей кави гіркуватий без- смак. Владислава, І я Слухайте, собі на так. одній хвилі. Відкриємо секрет. Ми саме за таким рецептом, як ви щойно описали, і вживаємо тут. Але сьогодні вам кави не запропонували із думкою, що ви відмовитеся. Хоча все ще попереду, Так, насправді. я і п'ю каву до 2 години дня. Зрозуміло. Тільки, щоб потім вночі гарно Ще 10 заснути. хвилин зможемо, так? Ну, якщо Якщо встигнемо. встигнете, то зможете. Так, друзі, у нас надзвичайно цікава розмова, корисна розмова, тому що ми говоримо про здоров'я українців. І Владислав є приклад того, як виглядати у свої 53 значно молодшим і мати красиве тіло, здорові думки і прагнути до ідеалу, ну і прожити зрештою 200 років. Можливо, це міфічно звучить, але людина має багато можливостей. Це доводять учені, і це правда. Владиславе, хочеться трішки все-таки конкретики більше від вас дізнатися. Ви сказали, що ви харчуєтеся один раз. Один раз в день перед сном. Так, перед сном. Який ваш вечірній стіл буде, так? Раціон. Це орієнтовно, це приготування Конкретно. їжі, я сам собі готую, займає приблизно 1 годину. Тобто 1 годину вночі, вже ввечері я витрачаю 1 годину, А, щоб... до речі, перед сном це коли? перед сном, скажімо так, Орієнтовно, яка Десь це година? між 12-ю і 1-ю, між пів 12-ю і 1-ю я їм, бо тому що це досить великий об'єм їжі, і їжа в мене займає приблизно десь 1,5 години. я Стривайте, їм. 23:30 і перша година нової доби, так? Так, Це- так. Мгм. Фактично, якби це на межі 2, так би мовити, діб. Так, що на відбувається. тарілці? Так. Добре, я вам розкажу, що я буду сьогодні. вечеряти. Саме Мгм. сьогодні, що я вчора готував і що я буду сьогодні готувати. Отже, я собі відварюю овочі, роблю таку юшку, як я вже попередньо говорив, така юшка з овочами. Також в мене цього тижня 600 грам кисломолочного сиру 10% жирності. Також в мене цього тижня 100 грам пшеничної крупи, яку я собі відварюю. Ще в мене цього тижня кефір 200 грам, 2,5% жирності. Також в мене є в невеличкій кількості борошно, картопляний крахмал. Також в мене в невеличкій кількості цукор є, який я собі додаю в якості спеції цього тижня. Ніяких спецій я собі не додавав. До речі, спеції я також рахую в калорії. Скажіть, мені хтось це робить чи ні? Ніхто, напевно. От бачите, тому ніхто і не проживе Я так навіть не довго, знаю, як їх порахувати. поки не будуть це робити, так як я. Отже, це все в мене враховано в мою калорійність. Крім того, в мене масло є присутнє в раціоні. 82% жирності. Мені дуже подобається, я дуже люблю. І крім все того, це так. присутні фрукти ще в мене. Чекайте, дай Бог пам'яті, якщо нічого, здається, все розказав. І все це тобто споживання їжі у вас довго тривало, розтягується на Так, тривалий я просто, час. дивіться, Чим довше жуєш, тим довше живеш. Так. Це таки народна мудрість, яку ви застосовуєте у своєму житті, так? По овочах, фруктах це більше, ніж 1 кілограм. Уже в такому очищеному вигляді. Більше загалом. Як правило, це, скажімо так, на 95% овочі і може бути там невеличкий відсоток фруктів. Але, звичайно, як би вам сказати, оці всі овочі і фрукти конкретно пораховані в калорійність. Тобто і білки, жири, вуглеводи. Тобто не так, що людина каже, я собі беру там кілограм овочів, а овочі беру будь-які собі. Там хочу помідор візьму, хочу перець, хочу капусту, хочу буряк і так далі. Тобто в мене все пораховано грам у грам.
стільки-то грам буряка, стільки-то грам моркви, стільки-то грам капусти. Ну, ви зрозуміли одним словом. Копітка це Це праця. все чітка калорійність, чітке зважування кожне, все, що в мене попадає в тарілку, я зважую перед приготуванням. Владислава, Наголошую, як, перед, не після треба зважувати. Сім'я, родина, ми не знаємо, даруйте ваш сімейний стан. Ось, як вони Одружений, підтримують? в мене є дочка. Підтримують всі ваші... Скажімо так, досить скептично відносяться, як і ви. Думаю, Можливо, що я спочатку, певно так не проживу, але, скажімо так, можна сказати, що підтримують мене в цьому. Харчуються вони зовсім окремо. Зовсім окремо. Я даю просто дружині гроші, вона собі йде, купує все, що їй треба. І Тобто вони... ви не нав'язуєте Ні. свій стиль? Дивіться, для цього, щоб це зробити, людина має сама дійти, тобто силою ви цього не доб'єтесь. Людина має сама цього. Так, і тобто вони погоджуюся. собі купляють, харчуються зовсім Так, окремо. Я, до речі, на кухні тільки ввечері, їм не заважаю, вони собі роблять все, що хочуть. Я на кухні тільки ввечері. Кухня Друзі, це моє спливає вечір. час, даруйте, що змушені знову вас перебивати, але я таки додам від себе, знову таки згадую бабусю, царство її небесне, вона зовсім недавно померла, але вона також дуже мало споживала їжі. І це ще один доказ того, що ви скажімо вірним так, це шляхом не зовсім йдете. вірний спосіб. Їжі має бути немало і небагато. Їжі має бути рівно стільки, щоб це їй був ваш того було енергетичний вдосталь. баланс. Це все ви контролюєте показами ваги і якістю вашого тіла, тобто відсотком жиру в вашому тілі. А ще Тому кажуть, що треба не можна постійно харчуватися на негативному балансі калорій, тому що це приведе до дистрофії, як приклад моделі Так, різні, які ви так. бачите, і в кінці кінців це призведе до смерті. Крім того, це не буде сприяти довголіттю, тому що ви Навпаки. якби організм почне займатися самопоїданням, йому недостатньо білка буде, і ви просто почнете займатися самопоїданням, і якби ви довго не проживете. Точно це саме стосується, якщо ви їсте більше, чим вам потрібно. Тобто, подивіться, немає ні одного жителя довгожителя, який би мав зайву надлишкову вагу, в тому числі і вагу з м'язевою масою. Тобто ви маєте бути сухі, піджарий і бути в своєму енергетичному балансі. Ми, Даруй Оксенко, ми маємо завершувати, і хочеться завершити із думками, що багато тем не розкрито. Третій принцип, ще два слова можу сказати. Два слова, Так. так, і ми підсумуємо і нагадаємо перший, другий і третій принцип вашого довголіття. Якщо буде бажання, пишіть в коментарях, зустрінемося ще раз. Отже, третій також дуже важливий принцип – це поставити собі якусь ціль і йти до цієї цілі. Тобто, щоб це не було як пенсіонер, вийшов на пенсію, сів на лавочку, пограв в доміно, бачить, цілі ніякої немає в житті, там діти здорові, там досягнув, отримує пенсію і якби неправильно харчується, перестає рухатися, хвороби різні, онкологія, діабет і помирає. Тобто ціль в житті. Ви повинні поставити собі будь-яку ціль і йти до цієї цілі. Крім того, у вас завжди має бути хобі, де би ви відвели своє, так би мовити, оці навантаження, зняли нервову напругу, якісь хобі. Зокрема, в мене це музика, кіно, книги – це мої хобі. Ми Тобто- про це, звісно, не поговорили, Вже тому не що встигли, це на все жаль, так. на жаль, не встигли. Отже, у вас три фундаментальні принципи, і ви проживете довго, дуже довго і якісно. Ну, друзі, це було знайомство із Владиславом Матейко. Ми надзвичайно вражені цією розмовою. Я думаю, що наші слухачі також багато цікавого і корисного для себе почерпнули. І всі розуміємо, що стежити за своїм здоров'ям – це наше зобов'язання, тому що лише ми відповідаємо за те, як ми виглядаємо. Так? Ну і, звісно, здорове харчування, багато посмішок, багато вдячності, не забувати про Збройні Сили України. От я Так, подумала звичайно, про їхній звичайно. раціон. Так. Їм треба найкраще і найкорисніше, тому що вони захищають нас там. Ну і дякуємо Збройним Силам України. Дякуємо усім об'єднаним силам, захисникам і захисницям, бо без них цих розмов у нас точно не було б. Владислав Матейко, 53 роки, виглядає, скажімо так, менш ніж на 30, або понад 30 з лишком. Ділиться своїми думками, своїми ідеями, ділиться оптимізмом, хорошим таким
налаштуванням на життя, мріє прожити понад 100, а то навіть і понад 200 років. Звучить амбітно, але мріяти треба масштабно. Знайти Владислава Матейка можете у Ютубі. Там він ширше все розповідає якісь от такі теми, які ми сьогодні намагалися зачепити, але, звісно, не було часу їх розкрити до кінця. Я ще додам важливу річ. Все-таки Владислав Матейко має справді досвід, життєвий досвід. Понад 12 років він тренер у фітнес-клубі. Ну і також має медичну освіту, що дуже важливо. І, власне, оці калорії вміє ретельно збалансувати для того, щоб виглядати так, як виглядає зараз Владислав. Щиро дякуємо. До речі, ще два Через слова. 200 років зустрінемось, так? Ще два слова. Якщо вас цікавить персональний тренер, ви повинні звернутися до тренера, який сам це робить і йде до цієї цілі. Тобто 25-річний тренер, який має сертифікат, що він пройшов тижневі курси, вам не дасть цього і не зробить цього. Ви повинні звернутися до людини, яка сама має таку ціль і сама слідує і показує вам своїм прикладом, як це зробити. Ну, тобто, І до мене. ви натякаєте на те, що, наприклад, є такі тренери, так, які виставляють відео, рекламують їх через соцмережі, будучи в молодому віці. Тобто треба фільтрувати інформацію. Звичайно. По-перше, там фармакологія в великій кількості може бути присутня. По-друге, що людина може знати 25 років? Ні досвіду, нічого. Що ж, друзі, ставимо 3 крапки Тому у що здоровому тілі, не здоровий встигнемо. дух і все-таки рух – це життя. Дякуємо. Сподіваємося вам. до наступної зустрічі. Дякуємо за Дякую знайомство. вам.